У зв'язку з погіршенням погодних умов у Хусті розпочали обігрів приміщень усіх навчальних закладів міста. Принаймні так запевнили у міському відділі освіти. З 24 жовтня почався опалювальний сезон у всіх навчальних закладах міста. І садочках, і школах. До прикладу, у Хустській гімназії-інтернаті опалювальний сезон у навчальному корпусі стартував 25 жовтня, а у спальному – дещо раніше. В нас вже з цього тижня почалося опалення, повністю включено опалення в спальному корпусі, і сьогодні вже запущено отеплення і класних приміщень. Слід сказати, що температурний режим нормальний, 18 градусів у спальних кімнатах, це є достатньою температурою, ну і в класних приміщеннях також проблем з цим у нас немає. Без попередження знімальна група М-студіо навідалася у гімназію на уроки як до 6-х класів, так до учнів 10-го класу. У день зйомок у класах дійсно було тепло. За словами вчителів, температура сягає тут 19-20 градусів тепла. Та й школярі не заперечили той факт. У приміщеннях класних тепло, у гуртожитках теж тепло. Звісно, я тут не сплю, але можу з певністю сказати, що можна спати і в майці. У нас у класах почалося отоплення, напевно, із наступного тижня. Після канікул буде ще тепліше, тому що класи прогріються і буде все нормально. Осінні канікули розпочнуться у хустських школярів вже з понеділка 30 жовтня. Триватимуть тиждень, і вже 6 листопада учні повернуться до навчання. На серпневій конференції педагогічних працівників, яка відбулася в кінці серпня, 30 серпня в цьому році, було прийнято рішення, що все-таки канікули осінні потрібні. Психологи доводять, що дітям необхідні осінні канікули, позаяк вони все-таки стомлюються, враховуючи складне навантаження, велике навантаження. Особливо це стосується учнів початкової школи. 2 роки підряд канікули осінні переносилися на зимові. І діткам працювати без перерви доводилося майже 4 місяці. Це показало, що це надзвичайно психологічне навантаження для дітей, і не лише психологічне, але і фізичне. Я чекаю канікули, бо там можна відпочити, більше дізнатися, набратися сил. Я дуже чекаю канікули, бо можна зробити домашні завдання, можна гарно відпочити. Я вважаю, що канікули дійсно потрібні, тому що кожен учень хоче відпочити від напружених днів. У гімназії досить напружне навчання, і усім дітям потрібно відпочинок. Тож відпочинок у школярів не за горами.